Я вітаю вас, друзі, на телеканалі «Правда тут». Це програма «Паралелі». Сьогодні з'ясовуємо, то будуть чи ні проводитися вибори в об'єднаних територіальних громадах 23 грудня. І що означає звернення України до країн-підписантів Будапештського меморандуму? Це зроблено для того, щоб негайно зупинити агресію Росії. Отже, в нашій студії політолог, кандидат політичних наук Олексій Якубін. Сьогодні в ефірі «Паралелей» політолог Олексій Якубін, політтехнолог та концептолог, кандидат політичних наук, викладач Національного технічного університету України Київський політехнічний інститут, організатор українського відділення Міжнародної асоціації студентів політичної науки, один з ініціаторів та засновників нового напрямку в політичних дослідженнях – темпоральної політології. Здравствуйте, пане Олексію. Доброго дня. Давайте почнемо із Будапештського меморандуму і звернення України. Насправді, Росія – це теж підписант Будапештського меморандуму. Але ось це звернення з проханням провести консультації, що це може дати? Адже за стільки часу вже ці країни-підписанти могли щось зробити і могли щось вдіяти. Що ж тоді зараз ми хочемо від них? Дивіться, давайте подивимось взагалі на деяким чином контекст ситуації, яка відбувається. Я так розумію, що от те, що ми зараз чуємо з боку влади, да, що ми звернемось до країн Будапештського меморандуму, це по факту спроба вирвати тут пальму першості з рук Юлії Тимошенко, яка до цього говорила, що вона вважає, що паралельно з мінським форматом має бути формат «Будапешт плюс». Власне кажучи, про це вона багато говорила на своїх форумах. І мені здається, що Порошенко зараз намагає в контексті виборчої кампанії намагається просто у неї вирвати цю дискусію про Будапештський меморандум. Тобто це спроба сказати, що вона це про це говорить, а ми зараз візьмемо і звернемось до країн. Тобто ви хочете сказати, що це такі перегони продовжуються. Абсолютно перегони і спроба деяку міру навіть просто наслідувати в даному випадку ті ідеї, про які говорила Тимошенко, щоб у неї вирвати ці речі. Тим паче зараз Тимошенко знаходиться в Штатах, і я так розумію, що якраз в цьому контексті виникла отака ідея на Банку. А чому не закинути от цю ідею з Будапештським меморандумом і не забрати її нібито президенту. Тому що, ще раз кажу, президента дуже багато критикували якраз за те, що він не використовує Будапештський меморандум і не апелює до цих країн. Тим паче, почекайте, але ці країни – це ті ж Сполучені Штати, так, наприклад. Які, що вони ще можуть зробити, скажімо? Ну, от тому-то вся справа, що це виключно декларативно. От ми просто маємо розуміти ці нюанси. Тобто це просто спроба або, в інформаційному полі. Абсолютно вірно. Це просто спроба в інформаційному полі на себе перевести увагу в контексті Будапештського меморандуму. Тобто спроба не дозволити, в контексті виборчої кампанії Тимошенко використовувати цю тезу так вільно, як вона це робила до цього. З іншого боку, якщо говорити от серйозно відноситись до речі, пов'язаних з Будапештським меморандумом, все ж таки ми маємо теж тут розуміти, знаєте, бути реалістами. Будапештський меморандум в тому форматі, як він був підписаний в 94-му році, він є не скоріше, знаєте, це не гарантії, а це певний просто набір, ну от, дуже слово меморандум тут є дуже хороше, просто набір певних норм. Це декларація. Абсолютно вірно. Декларація, наміри. Тобто у нас же деякі просто політики чомусь його постійно намагались використовувати, що нібито, от дивіться, тут це документ, який 100% нам гарантує там, да, ну, так, тому що це наміри декларації, але завдяки цьому документу, фактично маючи його, ми відмовились від ядерної зброї, так, тому так. Нерівнозначне відповідно було. Підписали декларацію, а реально країна відмовилась від зброї. Але знаєте, це тоді питання до тих, хто тоді ці речі підписував. З іншого боку, не слідувалося, що Україна не єдина була країна, яка відмовлялась від ядерної зброї. Наприклад, Південна Африка теж так робила, або Казахстан. Тому що у нас інколи ми дуже часто проговоримо, що нібито ми єдині країна в світі, яка такі речі зробила. Ну це не зовсім так. Тому, якщо говорити серйозно відноситися до Будапештського меморандуму, то все ж таки це певна така справді декларація. І тому я в даному випадку, скоріше, це звернення теж розглядаю як такий своєрідний піар. І, ну, або це дипломатичний хід, скажімо, тому що ми ж розуміємо, давайте спробуємо зараз спрогнозувати, що це може бути. Пройдуть консультації. Максимум, що можуть зробити країни, це ще якісь чергові санкції, хоча ключовий товар все одно в Росії купується. Газ купували, продовжують купувати. Так.
Я думаю, хоча що... Штати, звісно, ми розуміємо, там виступають проти Північного потоку 2 і так далі, але Європа купує. Ну і знову таки Штати, тому що хочуть продавати своє скраплене газ, хочуть продавати в Європу. Я думаю, що насправді, окрім якихось консультацій, навряд чи ми побачимо введення нових санкцій і так далі. Чому? Тому що ми вже після ситуації з Азовом, ми вже чули з боку Франції і Німеччини дуже таку, з одного боку, вони чітко заявили, що вони засуджують ці речі, які там відбувалися, але про нові санкції мова не йшла. І я не думаю, що оце звернення якимось чином допоможе додати санкційних списків, да, або створення якихось нових санкцій проти Росії. Тим паче, що, давайте чесно говорити, санкції, вони теж не є такою паличкою-виручалочкою. Так? Тому що проти Росії зараз так введена ціла низка різного типу санкцій. І персональних, і не лише персональних. Але мета санкцій завжди має бути зміна політики країни. Ну, ми бачимо, що, в принципі, санкції вводяться, але Росія політику, яку вона проводила, вона і продовжує проводити. Пане Олексію, сьогодні з'явилася інформація про те, що не розривається морська угода з Росією, тому що вона, потрібно, щоб вона була збережена, я так розумію, тому що Україна використовує її, відстоюючи свої інтереси в міжнародних судах. Договір про дружбу, коли сказали, що його деанонсують, розірвуть, різні, звичайно, коментарі, різні прогнози, можна це робити, не можна. Давайте зараз розглянемо з різних боків це питання. Дивіться, якщо говорити про великий договір про дружбу, да? Ну, це теж, як це не парадоксально, тут передвиборча оптика дуже теж добре спрацьовує. По факту, ми вже чули на початку осені, згадаєте, була заява президента про те, що потрібно, що він буде ініціювати не продовження, да, денонсацію договору, великого договору про дружбу з Російською Федерацією. І тоді навіть була нота українського МІДу, що, в принципі, ми не будемо продовжувати цей договір. Тому що яка тут є специфіка? Цей договір, його специфіка продовження або непродовження полягає в тому, що він може бути автоматично продовжений через кожні 10 років. Тобто, якщо країни, які підписали, тобто Україна і Російська Федерація, вважають за потрібне його не розривати, вони просто автоматично, да, він просто автоматично продовжується. Якщо одна з країн хоче розірвати, вона, відповідно, надсилає ноту МІДу. А ми бачимо, МЗС, ми бачимо, що в даному випадку президент, він вирішив взагалі цю карту розіграти декілька разів навіть. Дивіться, була тоді заява, що буде така надіслана, і навіть, наскільки я розумію, була надіслана така нота МЗС російському МІДу. А тепер президент говорить, що давайте ми ще і Верховна Рада проголосує за розірвання великого договору про дружбу. Хоча цього не потрібно робити для того, щоб його денонсувати. Тобто, участь Верховної Ради тут не потрібна. Абсолютно не потрібна. Тобто Верховна Рада тут абсолютно зайва. Але це на черговий раз говорить про те, що це є спроба просто використовувати як частину виборчої кампанії, перш чого президента, оцю ідею розірвання великого договору про дружбу з Російською Федерацією. Навіть деякою мірою, мені здається, не завжди прораховуючи наслідки такого розриву. Чому? Тому що, по-перше, в цьому договорі чітко фіксується дуже одна важлива річ – територіальна цілісність України в межах кордонів на 91-й рік. Про це почали відразу писати, так. По-друге, цей договір, він є базовим договором для цілої низки, десятків договорів галузевих між Україною і Російською Федерацією. В тому числі, до речі, і щодо Азову. Цей договір 2003 року, його про спільне використання, Азовського моря. Так, Азовського моря, в основі лежить ідея про договір про дружбу. Далі, якщо ми говоримо про розірвання цього договору, ми просто маємо розуміти ще одну важливу річ. Якщо ми його розриваємо, то це означатиме, що ми будемо єдиною країною от навколо нас, країни Європейського Союзу, яка не має такого договору з Російською Федерацією, договору про дружбу. Тому що всі країни Європейського Союзу, з якими ми живемо, вони мають такий договір про дружбу. Тут ми будемо нібито як унікума. А що це нам дасть в економічному плані негативного? Негативного це є такий дуже важливий нюанс, називається, у нас є, для того, щоб ми отримали лібералізований візовий режим, в тому числі, ми підписували, в тому числі на основі цього договору про дружбу, закон про реадмісію з Російською Федерацією. Тобто це було дуже важливо для Європейського Союзу, тому що вони хочуть контролювати міграційні хвилі.
І відповідно, якщо ми розриваємо великий договір про дружбу, Російська Федерація може поставити питання про розрив договору про реадмісію. Тобто, де-факто, Російська Федерація може тим самим дозволити Європейському Союзу скасувати лібералізований візовий режим, який ми зараз маємо з Європейським Союзом. Тобто, розумієте, наскільки тут воно все є взаємопов'язане. Далі. Є ще питання, відкрите питання з приводу наших громадян, які знаходяться на території Російської Федерації. Тому що пан Клімкін вже заявив про те, що там 3,5 мільйони. Колись там, ну, говорив 2 мільйони, то це все ж таки 3,5 мільйони. Очевидно, що для наших громадян, які там залишилися, це теж постави їх перед певним питанням. Вони можуть опинитись незахищеними? Абсолютно вірно. Ну, тобто ми поки що бачимо, що тут розриву договору, немає розриву дипломатичних зв'язків, але є спроба розірвати цей договір. У нас і так зараз, наприклад, в посольстві України в Російській Федерації працює близько 30 лише дипломатів. Уявіть собі, 30 лише людей. Це дуже мало, так? Це дуже мало. От уявіть собі на 3,5 мільйони наших співгромадян, які працюють або перебувають в Російській Федерації. Тобто це дуже мало. Скажіть, про які стратегічні галузі треба говорити, коли ми говоримо про розірвання, скажімо, стосунків? Тому що є речі, наприклад, коли купується вугілля в Росії, ну, це взагалі, з одного боку, ми говоримо про якісь санкції, з іншого боку, купується. З іншого, також, якщо подивитись на такі нюанси, як, наприклад, ліки. Можливо, я знаю людей, які отримують, наприклад, певні ліки, які саме звідти. З Російської Федерації. От, я зараз говорю про дійсно стратегічні речі, дійсно важливі речі. От, про які галузі або про які відносини, про купівлю чого треба говорити відверто, що це людям в Україні необхідно, наприклад, і ми не можемо від цього відмовитися. Ну, дивіться, ну, по-перше, є... А від чого могли би, але немає на це політичної волі? Дивіться, ну, справді цей договір, він може призвести до розриву цілої низки договорів в економічній сфері. Тобто ми маємо теж бути ці речі розуміти. Договір, великий договір про дружбу нам дозволяє мати спільні стандарти, в тому числі виробництва певних продуктів, що а дозволяє нашим продуктам продаватися в Російську Федерацію, а з іншого боку, це дозволяє нам теж купувати сировину або потрібні ліки. Яку сировину ми там беремо на сьогодні? Дивіться, для прикладу, ми з Російською Федерацією купуємо у них ядерне паливо. Значну частину. Тобто, і ми відправляємо відпрацьоване українське ядерне паливо і платимо вірно. За це, бо нам абсолютно немає. Вірно, да. Є далі питання газу. Да? Це дуже важливе питання, насправді. Транзит, ви маєте транзит на увазі? Транзит газу, так. Тому що, наразі, ми боїмося за нашу ГТС. Абсолютно вірно. Тому що, от, ви собі на секундочку, ми бюджет отримуємо від ГТС 3 мільярди доларів. Це дуже величезна сума. Тобто у нас в цій галузі працює 50 тисяч людей. Пов'язану з газотранспортною системою. Тобто 3 мільярди доларів, якщо в подальшому будуть погіршення, да, не будуть підписані нові контракти, ми можемо втратити. Ну і потім, чому ми протестуємо проти Північного потоку-2? Тому що ми хочемо зберегти транзит абсолютно з Росії. Вірно, абсолютно вірно. А розрив цього договору великого про дружбу, він, в принципі, дозволить Російській Федерації, говорить, ну ви ж денонсували цей договір. Тобто ви ж це зробили, так? Тобто це була ваша ініціатива. Тому ми вважаємо за потрібне, наприклад, відмінити частину вільного товарообігу, який є між нашими країнами. А в тому числі, до речі, пов'язано з тим, що ми в Російську Федерацію значним чином ми ж продаємо там не лише сировину. Ми маємо розуміти, як, наприклад, в країні Європейського Союзу, ми продаємо в тому числі продукти середнього машинобудування, для прикладу. Так? Тобто це продукти, які називаються з високою доданою вартістю. Навіть як, ті продукти харчування, які ми продаємо в Російській Федерації, це теж не є сировина, це вже є продукти переробки. Навіть кондвироби, да, які ми теж справді ми продаємо в ту ж Російську Федерацію. Це теж є продукти з доданою вартістю. Тобто виходить, що Російська Федерація отримає можливість, в випадку чого, тепер переглянути цілу низку інших договорів, які підписувались на основі цього великого договору про дружбу з нашою країною. Більш того, навіть, це знаєте, повертаючись до питання Азову, це може і Азов навіть зачепити. Тому що у нас є з Російською Федерацією, в тому числі на основі цього договору великого про дружбу, домовленості про те, що ми спільно, наприклад, ділимо або визначаємо об'єми рибальства в Азовському морі. Тому що це море вважається внутрішньою водойм України і Російської Федерації. Тобто, якщо ми не будемо такі речі узгоджувати, ну, тобто, це буде абсолютний хаос в цій сфері. Тобто, ми, скоріш за все, просто втратимо
там якусь можливість для себе, от теж знов таки отримати рибу. Ну тут здається, навіть такі прості речі. Ну там, говорю, взагалі з рибою зараз величезна проблема. Насправді там про це кажуть експерти, що там дуже велика проблема і що там вже залишилося в тому Азовському морі. Але зараз я хотіла говорити також і про те, а з приводу кордонів, ми ж розуміємо, що ми взагалі розуміємо, де там кордон між Україною і Росією. Дивіться, це теж цікаве питання, тому що тут є дві ключові версії. З одного боку, у нас є оцей договір про дружбу, про дружбу, і є договір про Азовське море 2003 угу. року на основі цього договору про дружбу. Але цей договір, він не провів чітке розмежування кордонів. Тобто офіційний Київ виходить з того, що кордон – це є адміністративний кордон України, Української СРСР і Радянської Соціалістичної Республіки ще за часів Радянського Союзу. Росія так не вважає. Тобто у них є своє бачення того, яким чином ділити акваторію Азовського моря. Тоді що, йти в міжнародні суди? Як це вирішується на міжнародному рівні? Як море поділити? Дивіться, насправді демілітація кордону – це складне питання. І тут, я думаю, що міжнародні лише суди нам навряд чи допоможуть. Тобто тут має бути діалог. Ну, треба звертатись до Російської Федерації, хочемо це чи не хочемо, і вести з нею розмови про те, як ділити кордон. Або не вести, тоді ми будемо з вами постійно отримувати такі ситуації різночитання. Тобто, з одного боку, ми будемо вважати, що там є кордон, а з іншого боку, в Російській Федерації будуть говорити, що немає такої домовленості з вами про кордон. Це внутрішнє море, і ми з вами ще не домовились про ці речі. Пане Олексію, якщо тепер перейти до наших внутрішніх питань. Так, з одного боку, йшлося про те, що і про це говорив президент, що 23 грудня вибори в об'єднаних територіальних громадах можуть пройти. Але є ось вже заява Андрія Парубія, спікера Верховної Ради, про те, що це неможливо. То будуть проходити чи ні вибори в об'єднаних територіальних громадах 23 грудня? І скажімо, чому це неможливо? Це взагалі ми бачимо таку своєрідну гру навколо ситуації воєнного стану і того, чи можна за них проводити вибори, чи не можна. Дивіться, у нас є тут стикаються з одного боку офіційно, тобто речі, про які говорив президент, які артикулював. Да, він говорив, що під час воєнного стану не буде порушено обмежені права людини. Лише в тих нюансах, якщо відбудеться там акт якоїсь такої прямої агресії, тоді буде введені певні обмеження. Тобто президент про це говорив. З іншого боку, коли Верховна Рада голосувала оцей наказ президента в Верховній Раді, вона проголосувала за те, що вводиться воєнний стан. А воєнний стан де юре, виходячи з діючого закону про воєнний стан, передбачає, що на час воєнного стану виборів не можна проводити. А чому не можна проводити? Тому що обмежується частина прав громадян, такі як право на зібрання, на проведення політичних мітингів, можливі інформаційні обмеження. Тобто виходить, що те, що введення воєнного стану означає відміну виборів, це тут є своя логіка. Тобто виходить, що не можна нормально вести виборчу кампанію. Да? Ну, ми чудово це розуміємо, якщо немає, можуть бути обмеження. А що значить нормальна виборча кампанія? Вона часто полягає, скажімо, просто переважно там в білбордах, якісь реклами на телебаченні, на абсолютно радіо. Абсолютно вірно. І, або в масових зібраннях людей. Так, тобто, але мені здається, що більше саме реклами все. Так, але воєнний стан передбачає можливість впливу на інформаційні носії. Тобто, навіть більш того, можливість впливу держави на обмеження певних інформаційних сигналів. Тобто, дивіться, тобто, чому взагалі була ідея, що не можна проводити вибори під час воєнного стану? Тому що, якщо є обмежені права людей, так, громадян, і є обмежені ведення політичної діяльності, то як можна проводити в таких умовах вибори? Тобто, очевидно, що їх результат буде спотворений. Дивіться, громади від цього втратять? Скажімо так, я думаю, що краще в цих умовах не проводити вибори. Поясню чому, тому що тобто треба краще взагалі тоді відмінити воєнний стан. Залягти на дно. Ні, дивіться, треба тоді голосувати щодо відміни воєнного стану. До речі, такі ініціативи є в парламенті, бо я говорив, що вони реєстрували таку ініціативу для відміни 10 областей. І проводити тоді там вибори. Або, якщо там є воєнний стан, то не проводити вибори. Тому що якщо зараз буде, уявимо собі, Верховна Рада голосує закон про можливість проведення там виборів, то будь-хто, хто програв,
зможе оскаржувати ці результати. Він буде говорити, так був воєнний стан, так були вибори, але був воєнний стан. Ми були обмежені в своїх діях, влада мала більше можливостей впливати. Розумієте? Відповідно, коли ці вибори пройдуть, адже від цього ми розуміємо, що Україна постійно живе в такій ситуації, що постійно хтось проводить, з кимось політично так змагається, себе рекламує і так далі, але ми розуміємо, що саме ці вибори, це стосується життя, дійсно, так, людей, предметно їхніх ведення справ, вирішення питань на місцях. Але тут є, так коли вони пройдуть? Але тут є і політичний нюанс. Чому? Тому що у нас вибори в об'єднаних територіальних громадах, особливо під президентські вибори, вони почали сприйматися як реальна соціологія. Тобто окремі політичні сили почали апелювати до їх результатів. Говорить, дивіться, добре, там соціологи говорять там про різні рейтинги, але от є вибори в об'єднаних територіальних громадах. Які вже показали, це реальний результат. Абсолютно вірно. Тобто, і тому, я думаю, на Банкові теж, знаєте, думали, може краще справді відмінити. Ну, тому що, зважаючи на рейтинги президента, які, ну, є не дуже втішними, да, то краще, можливо, на Банкові думаю, може краще не проводити ці вибори, щоб опозиційні політики не могли їх витягати, їх результати цих виборів в об'єднаних територіальних громадах, і говорити, дивіться, і соціологія говорить, а тут ще і оці вибори в об'єднаних територіальних громадах говорять, що там партії влади програють. А взагалі, ми ж розуміємо, що сьогодні люди взагалі доволі аполітичні, доволі скептичні, це завжди було протягом останнього часу, і особливо сьогодні. Взагалі рейтинги політиків дуже низькі. Ви спілкуєтеся з ними, як ці люди взагалі почувають себе, розуміючи, наскільки їм не довіряє суспільство? Знаєте, парадокс полягає ось в чому. От я, спілкуючись з частиною топ-політиків, це дуже чітко бачив. А частина з них вважає, що у них низькі рейтинги не тому, що вони щось погано роблять. А чому? А знаєте чому? Тому що їх погано показують ЗМІ. І я розумію, що це виглядає дико, от така, але вони це говорять. А як їх погано показують ЗМІ? Вони говорять, тут нас погано ЗМІ показують, тому у нас низькі рейтинги. А коли я їм кажу, так вибачте, не в цьому ж справа, а справа в рішеннях, які ви приймаєте. Ці рішення впливають на життя громадян, і тому їх довіра до вас зменшиться. Вони, ні, це тому, що нас погано показують. Тому що можна, треба показувати хороше, і тоді, тобто вони вважають, що тоді у них буде добрий рейтинг. Оце це парадокс, насправді парадокс, і він впливає, зрештою, на те, що політики з такою логікою, а значна частина міністрів навіть з такою логікою, вони тому думають, що якщо ми будемо контролювати картинку, то у нас тоді рейтинг збільшиться. Тобто вони не бачать, розумієте, зв'язок між політикою, яку вони проводять, і власними рейтингами. Вони бачать зв'язок між картинкою і власними рейтингами. От цікаво, я почала від вас думку, тому що скільки запитів ми надсилали в міністерство і запрошували міністрів, ну, чесно кажучи, у нас, звісно, були гості із міністерства, але міністри то якось і не хочуть іти. Могли би прийти і створювати собі хорошу картинку і розказати, що вони роблять. Пане Олексію, знову ж таки, то ми сьогодні не можемо відповісти на питання, коли ці вибори пройдуть, і поки що це питання відкрите. Це питання відкрите, тому що, ну, таки, ми, військовий стан діє до 26 грудня. Да? Тобто, відповідно, якщо... А там свята? Там свята, так. І потім 31 грудня у нас починається президентська виборча кампанія. Ну, тобто, звісно, це не означає, що місцеві вибори можна буде відкласти, але просто місцеві вибори, вони теж мають певний термін. От, і цей термін не має припадати на військовий стан, який зараз введений. Тобто, грубо кажучи, якщо Верховна Рада, наприклад, не проголосує так, оцей закон про продовження, а наскільки я розумію, влада тепер вирішила, що краще не голосувати за нього, то в такому разі, скоріше за все, вибори в об'єднаних територіальних громадах в цих 10 областях, вони просто, а там більше сотні громад, вони, скоріше за все, будуть перенесені після нового року. В мене питання до вас, де оця межа між тим, коли політики і на місцях, і, скажімо, центральна влада розглядають свою роботу як політична боротьба і дійсно розуміють, що треба зробити якісь важливі речі, і це створить їм отой же позитивний імідж, про який ви щойно говорили. Тому що, звичайно, це дуже жорстка сфера, і в першу чергу це боротьба і, хороше слово, перегони політичні, навіть коли це не виборча кампанія. Але тим не менш, наскільки вони дійсно
ну, про ті ж інвестиції можуть дбати, щоб дійсно сюди приходили інвестори. Тому що не хочеться думати, що дійсно суцільний негатив в країні, з іншого боку, якогось хорошого поступу такого відчутного теж немає. Знову ж таки, я зараз запитую про психологічну складову цих людей, політиків. Ну, розумієте, психологічна складова як полягає в тому, що вони, принаймні зараз, вже точно в логіці виборів. А частина політиків у нас взагалі, от мені здається, знаєте, після того, як у нас почав здійснювати значний вплив в соціальні мережі, вони взагалі почали міркувати в логіці соціальних мереж. Що написати? Фейсбук-міністри, фейсбук-прокурори, що написати? Твіттер-дипломатія. Да, але в нашому форматі це Фейсбук. Твіттер – це в Штатах, Дональд Трамп, а у нас Фейсбук. Поки що Фейсбук перемагає. Да? Нас більше Фейсбуком користується. Ні, ну якби не було заборонено ВКонтакті, я думаю, що ВКонтакті теж, але наразі Фейсбук як не заборонена поки, да, соціальна мережа. І виходить, що наші політики почали думати, що буде викликати те, що називається хайп в соціальних мережах. Вони почали думати, що їх діяльність має оцінюватись в першу чергу своєрідною Фейсбук-спільнотою. Дуже часто забуваючи, що значна частина наших громадян знаходиться поза Фейсбуком. І те, що там відбувається в Фейсбуці, оці Holy Wars, да, і так я далі. Я не знаю, наскільки заробітчани дуже сидять в Фейсбуку, коли вірно. Виїжджають і працюють там по абсолютно 12 і більше годин на абсолютно день. Вірно. Або пенсіонери. А політики думають Фейсбук-логікою. Думають, ага, оця тема, або те, що я там щось таке сказав або зробив, це отримало таку там кількість лайків. Треба тоді ще більше продовжувати. От звідси є одна з проблем. Тому що політик починає замість думати про наслідки, можливо, там пов'язані з робочими місцями або іншими речами, він починає збільшення доходів до бюджету, він починає думати Фейсбук-логікою. Що такого зробити, сказати, викласти в Фейсбук, що це викликало певну увагу до мене. А відповідно, це дуже часто провокує політиків робити ну, дуже дивні речі, які ми всі з вами часто бачимо, да, і виходить, що, я, може, не політкоректно скажу, але дурь кожного починає бути видною, да, тобто Фейсбук ці речі робить можливими. Інша справа, що мене інколи взагалі вражає, наприклад, візьму Генеральну прокуратуру, коли у нас Генеральний прокурор інколи може взагалі Фейсбук там викладати документи, які взагалі не можна робити публічно доступними. Або там говорити певні речі, які Генеральний прокурор, як людина, яка має бути нейтральною, теж не може робити. Але він ці речі робить. І потім це беруть, наприклад, там, адвокати в тій чи іншій справі. Вони показують це суді, в суд, да, знімають в Фейсбуці ці речі. Говорять, дивіться, генеральний прокурор тисне на слідство. Пане Олексію, завершуючи програму, на що не звертати уваги людям, скажімо, на що не ловитися, на які гачки, не ловитися для того, щоб, ну, скажімо, тверезо оцінювати сьогоднішню дійсність. Я вважаю, що ключовою... Я маю на увазі так, і по відношенню до так, влади, так. І по відношенню до опозиції, абсолютно до вірно, обох таборів. Абсолютно вірно. До обох таборів. Дивіться, перше, не можна дозволяти собою керувати емоціями. Наші політики навчились дуже добре використовувати наші емоції страху. Саме так, гніву. І вони навчились маніпулювати цими речами. Вони знають, в принципі, що у нас буде викликати розпачу, страх. І вони ці речі вкидають, перемикаючи нашу раціональну сприйняття реальності на емоційне. Чому? Тому що емоції можна маніпулювати. Емоції – це картинки, да? Тобто на ці речі можна впливати. Тому потрібно себе постійно, аналізуючи, дивлячись на те, що говорять політики, намагатися максимально відключати емоції. І думати, як це не парадоксально, про себе. Думати, от дуже такі, здається, прості речі. Чи стало мені краще від того чи іншого політика, якщо він при владі? Який чи не мені стало? Подобається. Вірно, вірно. Думати саме такі речі. Чи збільшився мої доходи, мої, там, моїх дітей? Не лише на загал, а про себе конкретно. Чи стали мої, ну, тобто, чи збільшив я власний дохід, чи є в мене зараз більше можливостей там, кудись поїхати, відпочити. От такими речами, насправді, ми будемо будувати цивілізовану країну. От подивіться навіть, для прикладу, ті ж самі французи, да? Вони чітко, от зараз от у них відбувається цей рух жовтих жилетів, вони чітко визначили проблему. Вони не хочуть платити за пальне більше, там, на 23%. Ну, ми, знаєте, вже звикли, у нас газ піднімали в 9 разів ціну, а вони виступили 23%. Вони порахували, що там на рік їм треба буде більше заплатити на 250 євро. І сказали, ні, ми не хочемо ці речі робити. Влада нас не чує, але у нас є конкретна вимога. От саме дуже конкретна економічна вимога. Ну, ми бачимо, що французи досягають успіху.
Дякую, пане Олексію, за розмову. Спасибі, що прийшли. Нашим гостем сьогодні був Олексій Якубін, політолог, кандидат політичних наук. І це була програма «Паралелі». Дякую, що ви з нами. Будьте на каналі «Правда тут».